Спочатку українці своїм коштом утримували олігархів, а тепер починають утримувати їхніх дітей. Дамір Ахметов, син олігарха Ріната Ахметова, купив палац у Швейцарії за 2 мільярда гривень. Це гроші, які мала би отримати Україна. З вами Сергій Лещенко і програма «Чесна політика». Вітаю вас! У грудні 20-го року в респектабельному передмісті Женеви Везена з'явився новий мешканець. Він виклав астрономічну за українськими мірками суму 60 мільйонів франків, тобто 2 мільярда гривень, щоб стати частиною цієї громади і оселитися на березі Женевського озера. Причому ця молода людина ніколи не мала самостійного бізнесу, а лише долучилася до органів управління олігархічної імперії. Цю імперію протягом останніх уже чверть століття за допомогою лобізму та політичних преференцій створює його батько, найбагатший українець Рінат Ахметов. А цією людиною, яка купила будинок в Женеві, є Дамір Ахметов, 32-річний син головного олігарха найбіднішої країни Європи. Згідно з записами в публічному земельному реєстрі, будинок розташований за адресою провулок Ботрель, 5. Це приватна вулиця. Загалом Ахметов-молодший придбав 2 будинки з ділянками – розкішну віллу та менший будинок поряд. Сумарно тут 76 соток найдорожчої швейцарської землі на березі озера. Продавцем Женевського палацу українському скоробагатьку виступив Мансур Акрам Одже. Це французький підприємець, який народився в Саудівській Аравії. Він є співзасновником імперії ТАГ та команди «Макларен Формула-1», входить до списку 100 найвпливовіших арабів світу. Швейцарське гніздечко Ахметова-молодшого розташоване в безпосередній близькості від Женевського озера. На вході в цей провулок написано, що він є приватним. Це означає, що тут без дозволу тих, хто мешкає, бажано не ходити. На повороті до будинку Ахметова стоїть машина з охороною з людьми всередині. Сам будинок обвішаний відеокамерами. Дамір Ахметов є старшим сином Ріната Ахметова. Він залишив Україну ще у 10-річному віці, навчався в Швейцарії та Британії та входив до наглядових рад компаній свого батька в енергетиці та металургії – ДТЕК та Метінвест. Дамір Ахметов ніколи не займався самостійним бізнесом, а лише слідував прокладеною батьком дорогою до керівних органів його компаній. А Україна стала для них ресурсною базою для кількох обраних сімей на фоні злиднів 40-мільйонної нації. Адже за межами України Ахметов-старший не має жодного значущого бізнесу, а його олігархічний вплив дозволив йому сколотити мільярдні статки. І згідно з даними Forbes, капітал Ахметова зараз становить 7 мільярдів 600 мільйонів доларів. Попередні придбання Ахметова також вражали своїми цінниками. Він є власником найдорожчої на момент продажу квартири в світі, яка розташована на 3 останніх поверхах житлового комплексу One Hyde Park в Лондоні. За неї він заплатив 220 мільйонів доларів. І ще мінімум 60 мільйонів пішло на облаштування помешкання. Також Ахметов купив палац бельгійського кровожерливого короля Леопольда II на Лазуровому узбережжі Франції в місті Сен-Жан-Кап-Фера. За цей палац він заплатив ще 200 мільйонів євро виробнику алкогольних напоїв Кампарі, який володів цим маєтком. Також у неафішованій власності Ахметова є ділянка з будинком на французькому гірськолижному курорті Куршевель на найпрестижнішій висоті 1850 метрів. Тепер цю колекцію нерухомості поповнила вілла в Швейцарії за 60 мільйонів франків. Бізнес-модель Ахметова відповідає базовим принципам побудови українських олігархічних кланів – приватизація доходів та націоналізація збитків. Як член наглядової ради «Укрзалізниці», я на власні очі бачу, як ця модель призводить до деградації національного залізничного перевізника. Ахметов є основним клієнтом «Укрзалізниці», використовуючи її для перевезення основного джерела свого багатства –
залізної руди до українських портів, звідки вона їде по всьому світу. Надприбутки Ахметова формуються за рахунок не лише сміхотворної ренти за видобуток залізної руди. Щоб продати руду на світових ринках, вона везеться в українські порти по залізниці, а тарифи за транспортування залізної руди навіть не покривають собівартості. Кожна тонна везеться зі збитком мінус 19% для «Укрзалізниці». З території України на території сусідніх країн Словаччини та Польщі заходять абсолютно такі самі колії в тій самій ширині 15-20, які везуть цю металургійну продукцію на заводи в Катовице та Кошице. Але щойно вагон із залізною рудою перетинає кордон, як тариф на транспортування збільшується. В Польщі він в 2,5 рази вище, ніж в Україні. В Словаччині в 4 з гаком рази вище, ніж в Україні. А причиною такої несправедливості є радянський спадок з обрахунку тарифів, який є вигідний Ахметову і який він не хоче міняти. А будь-які спроби Міністерства інфраструктури підвищити ці тарифи для експортерів залізної руди наштовхуються на спротив металургійного лобі, головним з яких є якраз Ахметов, що контролює депутатів та куплених експертів. Абсурдність правил гри досягають нечуваних масштабів, адже в Україні діють різні тарифи навіть для порожніх вагонів. І вагон після залізної руди їде дешевше, ніж після зерна. Цей тариф також не покриває собівартості. Сумарно через несправедливі низькі тарифи на перевезення залізної руди або навіть на порожні вагони «Укрзалізниця» щороку втрачає 8 мільярдів гривень. І в масштабах державної компанії це астрономічна сума. Лише подумайте, ці 8 мільярдів, які ми недоотримаємо щороку, є еквівалентом достатнім для того, щоб купити 250 новесеньких пасажирських вагонів в один рік. Іншими словами, надприбутки родини Ахметова, що потім монетизуються в швейцарських, англійських, французьких розкішних маєтках, витоками цього є знекровлені українські підприємства. Причому не тільки в металургії, але й в енергетиці. Тут у Ахметова теж за часів президентства Януковича була зелена дорога. Він за безцінь скупив теплові електростанції. А в часи Порошенка ще нажився на формулі «Роттердам плюс», збитки від якої НАБУ обраховує в розмірі 40 мільярдів гривень. Будь-які спроби поміняти правила гри наштовхуються на саботаж чиновників. Так, кримінальна справа про «Роттердам плюс» цілеспрямовано розвалюється. А перший крок до підняття тарифів на перевезення по залізниці було заблоковано. Не вдалося реалізувати ініціативу підвищити тариф хоча б на порожні вагони після залізної руди, на так званий «паражняк». В результаті чиновники пристали на бік Ахметова, залишаючи в злиднях державну компанію «Укрзалізницю». А своє це ганебне рішення вони пояснили тим, що, вдумайтесь, бажають захистити бізнес від кризи. Аналогічні аргументи лунали і від друзів Ахметова з партії Юлії Тимошенко, «Батьківщини», на минулому тижні, коли відбувалося засідання слідчої комісії Верховної Ради щодо «Укрзалізниці». Піклування лобістів, депутатів, чиновників про приватний бізнес Ахметова коштом державної «Укрзалізниці» виглядає просто смішно з огляду на заробітки Метінвесту. Так, за підсумками 2020 року, показник фінансового благополуччя цієї компанії Ахметова, Метінвест, склав 2 мільярда 200 мільйонів доларів. Це показник ЄБІДДІ за 2020 рік. І він майже вдвічі більше, ніж у 2019 році. Причому «Укрзалізниця» не має навіть права голосу в Комітеті з питань логістики в Європейській бізнес-асоціації, яка теж виступає регулярним лобістом проти підвищення тарифів. Знаєте, яка причина, чому цей комітет не допускає «Укрзалізниці»? Бо інші члени комітету, пов'язані з Ахметовим, виступають проти. Причому «Укрзалізниця» є донором Ахметова не тільки в частині дешевих перевезень, але і в передачі вагонів до його приватної компанії «Лемтранс». Це сталося ще в часи першого прем'єрства Віктора Януковича. І це ще один приклад безславної здачі інтересів держави на користь олігарха. Це порочне коло має бути розірвано. І мають бути підвищені тарифи на перевезення залізної руди. Якщо, звичайно, Україна все ще хоче вберегти свого національного залізничного перевізника.
Так, за минулий рік «Укрзалізниця» отримала збитків на 12 мільярдів гривень, а родина Ахметова купила будинок за еквівалент 2 мільярдів гривень в Швейцарії. Як член наглядової ради, я домігся окремої інструкції правлінню «Укрзалізниці» ініціювати підвищення тарифів на перевезення залізної руди. І будь-яке скиглення про недоречність цього кроку, про те, що криза буде в бізнесі, що вони не отримують гроші, це виглядає просто жалюгідно. Нове придбання Ахметова на березі Женевського озера є тому доказом. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!